І просимо, Господи, щоб Ти промовляв до нас, щоб Ти наповнив це приміщення, Господь, і наші серця, щоб були змінені і перетворені на Твій образ, Господь. Дякуємо Тобі і славимо Тебе. Молимося в Твоє святе ім'я Ісуса Христа. Амінь. І сьогодні так дуже коротенько хотів би з вами поговорити. Таку цікаву тему. Просто хотів би продовжити. Якщо пам'ятаєте, минулого разу ми з вами говорили про духовну війну, про протистояння духовне. І так трошки глибше так про ті речі подумати, піти трохи в, скажімо так, в історію, звідки це все почалося. Так, щоб ми могли мати трохи більше розуміння. І перш за все, що хотів би сказати, це те, що ті змагання, ті війни, які ми маємо в нашому житті як віруючі, і взагалі, в принципі, то так чи інакше, в будь-якому випадку, ті речі, які відбуваються в світі, в тому числі різні політичні, ті різні моменти, які відбуваються, ми дуже часто не думаємо в такий спосіб, що за всіма тими подіями стоїть щось інше, стоїть щось невидиме. Але Біблія говорить про те, що насправді та духовна війна, яка вона відбувається в духовному світі, яка є невидимою, вона має, скажімо так, прямий відбиток у видимих речах так само. І дуже часто ми бачимо це в Біблії, є написано про те, що за плечами якогось царя, або, скажімо, за плечами якогось лідера, якогось керівника, за ним може стояти те чи інше царство. І ми, наприклад, можемо з вами відкрити Єзекіїля. Є таке цікаве місце. І, до речі, в Старому Заповіті є дуже багато різних таких цікавих речей. Просто заохочую вас до читання тих книг. Часом вони здаються такими трошки важкими до розуміння, але по Божій благодаті це можливо і прочитати, і Бог може дати розуміння тих речей. І тут, зокрема, є змальований така власне історія з 11-го вірша. 28-й. І, до речі, з 3-го вірша тут говориться про тирського царя. І це був цар міста Тир. І в 6-го вірша можемо прочитати. Тому так говорить Господь Бог: за те, що ти ставиш своє серце на рівні з серцем Божим, тому ось я спроваджу на тебе чужих насильників поміж народами, і вони повитягають мечі свої на красу твоєї мудрості і зневажать красу твою. Вони скинуть тебе в могилу і помреш ти смертю пробитого в серці морів. Чи справді ти скажеш: я Бог перед убивником своїм, а ти ж тільки людина, а не Бог, у руці тих, що зневажають тебе? Ти помреш смертю необрізанців від руки чужих, бо я це сказав, говорить Господь Бог. І, власне, чому ті чи інші речі відбуваються, наприклад, той цар Тиру, наскільки він тут змальований, як така картина такого царя, який дуже був про себе занадто великої думки, який думав про себе вже і ставив себе на рівні з Богом. І Бог його таким чином понизив і, власне, спровадив на нього все те лихо. І він є, власне, таким образом
того, що за, ну, за тим тирським царем насправді стояв, стояв сатана, насправді стояв той, хто є Божим супротивником. І нижче ми читаємо з 11 по 19 вірш, власне, Єзекіїль переходить, так зразу плавно переходить від тирського царя земного, він зразу переходить до того, хто насправді стояв за плечима того тирського царя. І тут ми читаємо дуже так цікаву історію про, власне, про Люцифера. І тут написано далі, 12 вірш. «І було мені слово Господнє таке. Сину людський, здійми жалобну пісню на тирського царя, та й скажеш йому, так говорить Господь Бог, ти печать досконалості, повен мудрості і корона краси. Ти пробував у Ведемі, садку Божому, усякий дорогий камінь на одежі твоїй, карнеоль, топаз, яспис, хризоліт, сугам, іонікс, сапфір, рубін, і смарагд, і золото, знаряддя бубнів твоїх та сопілок твоїх були в тебе ще дня, коли був ти створений, були вони напоготовлені. Ти помазаний херувим хоронитель, і я дав тебе на святу гору Божу. Ти ходив посеред огнистого каміння. Ти був бездоганний у своїх дорогах від дня того створення, аж поки не знайшлася на тобі несправедливість. Через велику торгівлю твою твоє нутро переповнилось насиллям, і ти прогрішив. Тому я зневажив тебе, щоб не був ти на Божій горі, і погубив тебе, хоронителю херовими, з середини огнистого каміння. Стало високим твоє серце через красу твою, та занапастив свою мудрість, ти занапастив свою мудрість через свою красу. Кинув я тебе на землю, дав тебе перед царями, щоб дивилися на тебе. Ноготою провин своїх через кривду торгівлі своєї зневажив ти святині свої. І вивів я огонь з твоєї середини, і він пожер тебе. І я зробив тебе попелом на землі, на очах усіх, хто бачить тебе. Усі, хто знає тебе серед народів, остовпіють над тобою. Ти пострахом станеш, і не буде тебе аж навіки». І насправді така дуже, ну, повчальна історія, така дуже цікава. Ну, абсолютно, скажімо, такі речі, власне, як тут на початку говорить Єзекіїль, «І було мені слово Господнє таке», тобто, ті події, про які ми зараз от прочитали, їх міг людині сказати тільки Бог. Ну, насправді людина не могла це просто сама собі вигадати і собі придумати таку ілюзію, що був насправді хтось, який був Божим супротивником, і він десь там знаходився. А насправді це є, власне, Боже послання. І коли ми можемо так на нього подивитися, так трохи проаналізувати, то можемо побачити, ну, багато дуже таких важливих для нас речей. І, ну, саме найбільше таке насправді запитання, яке, ну, в нас, я думаю, виникає в людей, як створіння, яке ми тут прочитали, яке було бездоганне, яке було створене, і яке було посеред огнистого Божого каміння, ми тут читаємо, і, власне, оце його місце, де він був поміщений Богом, на Божій горі серед огнистого каміння. Воно говорить про позицію Люцифера, яка була дуже такою близькою до Божої присутності. Тобто цілком ймовірно, що це був ангел, який найближче знаходився, власне, до Бога. Тобто, ну, по суті, ближчого ангела не було. Ніхто так близько не стояв до Бога, як він. І його оточувало, тобто його оточувала абсолютно досконалість, і він сам був створений досконалим. І саме на перше таке питання, яке в нас виникає, як так могло статися, що, власне, в таких ідеальних, таких досконалих умовах він зрішив.
Ну, ми собі уявляємо так, як, скажімо так, як люди, ну, своєї точки зору. Та, ми живемо серед річного світу, нас там, ну, телевізор включив, ага, вже щось побачив не те, хтось там на роботі сказав там щось зовсім не те, і дуже багато різних таких речей. Ми живемо серед недосконалих людей. А тут була зовсім така, ну, ідеальна така, скажімо така, інкубаторська така позиція, що, ну, повністю свята була обстановка, і незважаючи на те, навіть гріх тут знайшовся, і, ну, і ми собі можемо просто думати так само в наших серцях, і для себе як люди можемо то застосовувати, що наскільки гріх є підступний насправді, наскільки та річ є насправді небезпечна, і насправді наскільки від неї треба втікати. Якщо навіть в таких досконалих умовах і навіть таке досконале створіння впало через той самий гріх. І насправді та річ сталася, скажімо так, в певний момент, коли вже ми читаємо, власне, Едемський сад був створений, тобто коли, ну, ймовірніше за все, що людина вже була на землі. Тому що, скажімо так, є дуже багато таких різних світських філософій, наприклад, зокрема на Сході, які говорять про те, про, ну, і я думаю, що ми самі тут чули дуже багато разів про таку історію вічного протистояння добра і зла. Це таки дуже популярна така течія. Дуже багато людей про то говорять, що, ну, є постійне якесь протистояння, немає нібито ні переможців, ні переможених, але це є такий ніби безперервний постійний процес. Але, ну, насправді Біблія про це не говорить. Насправді, ну, це не є так, як це не є правдою. Тому що, якщо ми згадаємо книгу «Буття», і буквально з першого розділу ми читаємо про створення. І ми читаємо про те, як Бог створював небесні світила, і про те, як Він створював небо, і землю, і море. І ми читаємо після кожного Божого вчинку, після кожного доброго вчинку, написано таке просте, цікаве ствердження. Написано, що і Бог побачив, що добре воно. Тобто на той момент ніякого протистояння не було. На той момент все було повністю під Божим контролем. І, ну, навіть трошки не так я сказав, можливо, краще було б сказати, що не було ніякого жодного бунту серед Божого творіння. Ніякого бунту не було. Все було досконалих умовах. І ми читаємо навіть 31-й вірш. Ми читаємо того ж «Буття», перший розділ. «І побачив Бог усе, що вчинив, і ото вельми добре воно, і був вечір, і був ранок, день шостий». Тобто земля була абсолютно досконала, абсолютно була підпорядкована Богові, і не було, тобто, ніяких таких речей, не було ніякого бунту. Але, на жаль, скажімо, сталася та біда, і відбулося те падіння сатани, про яке ми зараз тут читаємо. І це було падіння Люцифера, падіння цього хоронителя, Херовима. І також треба сказати про те, що він разом з собою, за ним пішли також, це був такий організований бунт, і внаслідок чого за ним також відійшла третя частина ангелів, які стали демонами. І таким чином ми читаємо, давайте ще відкриємо книгу Ісаї, і тут також є уривок про таку подібну ту саму історію. Таке Боже Откровення, Ісаї 14 розділ з 12-го вірша. Або навіть ми ще трошки раніше прочитаємо. З 11-го. «Зіпхнута в Шеол твоя гордість та гра твоїх арф, вистелено під тобою червою, і черв'як накриває тебе.
як спав ти з небес, о сину зірниці досвітньої, ясної зоре, ти розбився об скелю, погромнику людів. Ти ж сказав був у серці своєму, зійду я на небо, по вище зір Божих поставлю престола свого. І сяду я на горі збору богів, на кінцях північних, підіймуся понад гори хмар, у подібність Всевишньому. Та скинений ти до Шеолу, до найглибшого гробу. Ті, що на тебе дивитися будуть, приглядатися будуть до тебе, звернути увагу на тебе. Чи то той чоловік, що змушував землю тремтіти, що зневолював царство труситись, що він обертав у пустиню вселенну, а міста її бурив, що в'язнів своїх не пускав він додому. І 19-й вірш. Ти ж від гробу свого відкинений геть, мов галузка бридка, оточений вбитими та мечем перешитими, що до гробу мішками спускається, як потоптаний труп. Тобто така картина, ну, скажімо, повного такого зруйнування. І, власне, ми читаємо і в уривку Єзекіїля, 28 розділ, і в Ісаї, 14 розділі, ми читаємо про те, що, власне, причиною падіння Люцифера була його гордість. Була його гордість. І Біблія не говорить, який конкретно момент, ну, скажімо, наступило то його зіпсуття. Але цілком очевидно те, що причиною того було його гордість і, власне, зосередження його на самому собі. І, власне, це для нас таке дуже хороше. Дуже хороші такі ліки, такий запобіжний такий засіб, щоб ми в своєму щоденному ходінні ми могли бути зосередженими на нашому Творцеві, бути зосередженими на Ісусові Христові і на тому, що Він промовляє до нас, про те, що Він нас відживлює, заохочує, підбадьорює, і бути захопленими ним, тому що ми бачимо, що власне в випадку Люцифера це така дуже характерна картина, що він просто перейшов в самозахоплення, він перейшов в самозосередження. Цілком можливо, що пройшов певний період часу і просто його розум, його думки, вони були зайняті власне самим собою, своїми якимись планами, своїми позиціями, своїми амбіціями. Він просто, то було такого роду самозведення. Тобто ми не можемо сказати, що ну, хтось, скажімо так, Люциферу допоміг в тому, щоб він впав. Але цілком ймовірно, власне, в такому ми можемо прийти до такого висновку, що він, власне, то було самозведення. Тобто він був перезайнятий, перезахоплений самим собою. І, власне, це його призвело його до. Власне, до того падіння, до того зруйнування. І я хочу ще відкрити 1 Тимофія, 4 розділ, з першого вірша тут написано: «А Дух ясно говорить, що від віри відступляться дехто в останні часи, ті, хто слухає духів підступних і наук демонів». І власне, це те, чим займається сатана зараз, чи те, чим займається диявол. Після того, як він впав, він позбувся тої позиції, Бог його скинув з тієї гори, і він вже не мав можливості перебувати в присутності Божій серед того огнистого каміння. Він втратив то спілкування, близьке спілкування з Богом, з Ісусом Христом, з Трійцею. Але тепер, маючи тих свою армію демонів своїх, і в принципі ми читаємо, наприклад, в книзі Йова в першому розділі, він все одно має певний доступ до Божого престолу. Тобто він приходить перед Боже обличчя, і він намагається спровокувати якимось чином кинути Богові виклик. І
обріхувати і говорити неправду, або навіть говорити правду, але сатанинська правда – це є така правда, яка є правдою без Бога. Тобто це є така правда, яка вказує на наші гріхи, яка каже, ти зробив то, або ти зробив то, або він подумав отак. І це не є, це не є так, як Бог казав робити. І він може і правий, але правда є в тому, що це все є покрито кров'ю Ісуса Христа. Тоді, коли ми є сховані в Ісусі Христі, коли ми знаємо, що Він є наш Господь і наш Спаситель, ми є покриті Його кров'ю. І тоді, так само, як в іншому місці, ще в пророках написано про те, що прийшов перед Боже обличчя, привели священника Ісуса, і він так само стояв перед Богом, і він згрішив, він був в одежах, які були брудні, на ньому його шати були брудні. І сатана прийшов і почав вказувати на те, що от він священник, але з ним щось не так, в нього брудні шати. Але те, що Бог сказав зробити, він сказав, покладіть чистого завоя на його голову. І він був прощений, він був викуплений через Боже прощення, через любов Ісуса Христа, через Його заступницьку жертву. І в тому є набагато вища правда, аніж та правда, про яку говорить сатана. Але ми знаємо, що сатана, він постійно приходить перед Боже обличчя, і він, власне, його стратегія полягає в тому, щоб спровокувати і щоб кинути виклик. І ми читаємо так само в Євангелії від Матвія в 4 розділі, або в Євангелії від Луки в 4 розділі. Там написано про те, як Ісус Христос був ведений Духом Святим в пустелю. І як тільки Він там вже перебував, і перебував дуже тривалий час, і Він постив дуже довго, це був саме такий, напевно, найвищий піст, який взагалі могла людина перенести. В кінці того його посту до нього приходить сатана і починає провокувати його, власне, тоді, коли Ісус Христос знаходився, напевно, в своєму найслабшому стані, як людина. І він провокує, знаючи, що Ісус Христос – Бог, але разом з тим це його не зупиняє чомусь. І це є так чисто по-сатанинськи. Це його характер, це його природа. Він сам вибрав той шлях. Він сам вибрав той шлях бути тим, хто зневажає, бути тим, хто насміхається, і бути тим, хто постійно говорить неправду на своїх братів, тобто на нас з вами. І ми як духовні віруючі, ми як люди, які є наповнені Духом Святим і Його Словом, нам просто важливо розуміти ту реальність духовних речей, знаючи те, що ця війна, вона відбувається на найвищому рівні, вона відбувається між Богом і між сатаною, це є протистояння. Потім ми знаємо так само, що відбувається духовне протистояння і фактично духовна війна між ангелами Божими і між демонами сатани. Ми так само про то можемо прочитати, зокрема, в посланні Юди. І також третій такий рівень – це є, власне, коли віруючі протистоять якимось злим людям. Тобто людям, які не є просто загубленими, не є просто які не є невіруючими, але людям, які представляють інше царство. І ми читаємо так само в діях апостолів, наприклад, про таких людей, і з яких, наприклад, апостол Павло виганяв демонів. І то є, власне, люди, які можливо, мають таке серце, як мав Корей, які мали таке серце, як мав Валаам, які є просто тими, хто вибрали протистояти Богові так само, як то зрештою вибрав сатана. І
Будучи в повній Божій зброї, ми завжди можемо перемагати і стояти твердо в нашій вірі. Насправді, тому що та війна, та духовна війна, про яку ми от зараз з вами говорили, це насправді не є наша війна, це є війна Бога, це війна Ісуса Христа, це війна, коли Він перемагає свого суперника, Він перемагає свого супротивника, і це не є якась така боротьба, коли Богові потрібно щось доводити або щось доказувати. Тому що Бог є Богом, Він контролює усе, в тому числі і сатану, йому не потрібно нічого доказувати в тому. Але Божий план, він є досконалим, і він, і скажімо так, кожен має в ньому якусь певну роль. Той же самий Люцифер, той же самий сатана, він так само є певним пазлом в тому божественному плані, того божественного проведіння. І він його використовує тим чи інакшим способом. І це є таким великим є наш Бог, і ми маємо просто то завжди розуміти, ми можемо то завжди усвідомлювати, це є для нас таке велике заохочення, те, що ми не є самі, те, що ми є покриті завжди, ми завжди є благословені тим, що Бог для нас зробив, і ми завжди можемо перемагати на кожному місці, власне, через кров Ісуса Христа і, власне, через Його заступницьку жертву, через те, що та перемога, це є Божа перемога, це є тотальна перемога, немає нічого такого, щоб кров Ісуса Христа ми могли би не перемогти. Ми можемо стояти в будь-якій ситуації, якою би загрозливою вона не виглядала, але Бог є завжди за нас. І хто може бути проти нас, Римлян 8 розділ. Ми завжди є в ньому переможцями. І тоді, коли ми знаходимося в Ісусі Христі, коли ми є сховані, коли ми самі свідомо не виходимо з того покриття, коли ми маємо на собі повну Божу зброю, про яку ми читали в Ефесянах в 6 розділі, і ми думаємо разом з Богом, ми наповнюємося Духом Святим, і ми без перестанку молимося, і ми знаходимося в спілкуванні з Ісусом Христом, тоді насправді немає ніякої такої сили, яка би могла би якимось чином нас перемогти. Так, ми можемо бути порушені, ми можемо бути стурбовані на якийсь момент, як люди, але Бог є відповідальний за те, щоб нас втримати, за те, щоб ми могли стояти переможно, щоб ми могли прославляти Його в своєму житті, щоб ми могли так бути з високо піднесеною головою і хвалитися Ісусом Христом, не якимись своїми здібностями, якимись своїми здатностями, що ми можемо щось зробити самі як себе, але, власне, через те, що Він для нас зробив. І, дорогий Господь Ісус, ми дякуємо Тобі за цей час, ми дякуємо Тобі за ту перемогу, яку Ти нам даруєш в Твоїй присутності, і дякуємо Тобі, що ми сховані в Твоєму Слові, що ми є покриті Твоїм Духом, Господь. Дякуємо Тобі, що Ти провадиш нас до всієї правди, і насправді дякуємо Тобі за розуміння духовних речей, і за те, що ми є переможцями в Тобі, Господь. Те, що Ти переміг сам і Ти дарував цю перемогу для нас. Ми славимо Тебе, дякуємо Тобі, просимо Тебе, щоб Ти благословив нас, благослови ці слова в наших серцях, Господь. І дай нам роздумувати над тим, що Ти маєш для нас, над тією перемогою, Господь. І дай нам розуміння Твоєї мудрості і духовних речей. І дай нам розрізнення, Господь, щоб ми могли бачити, де що відбувається, і насправді бачити речі такими, якими вони є, глибше, так як Ти їх бачиш. Молимося в Твоє святе ім'я, дорогоцінний Ісуса Христа.